передати 4 мільйони гривень з бюджету Мукачівської міської територіальної громади до бюджету Покровської територіальної громади. Таке рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради. Передати кошти з бюджету Мукачівської міської територіальної громади до бюджету Покровської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції у сумі 4 мільйони гривень. За 29 років за вас немає рішення прийнято. Кошти спрямують на перевезення споруд, закупівлю техніки, транспорту тощо, які будуть використані при облаштуванні рубежів оборони Покровської територіальної громади. Кошти виділено в рамках субвенції, тобто грошової допомоги. Зайшов запит від Покровська, міста Покровськ, це Донецька область, де звернувся начальник військової адміністрації з приводу виділення коштів, фінансового ресурсу виключно для тих заходів, які стосуються саме Покровського району, де саме власне йдуть бойові дії. І ми розуміємо, що зараз у військовий стан, ми повинні забезпечувати і ці всі листи, які до нас надходять, надавати всяку можливу і неможливу фінансову підтримку. Ми виділили 4 мільйони гривень, значить, за рахунок перерозподілу обсягу видатків вільного залишку, який був утворений станом на 1.1.2024 року по загальному фонду бюджету. Також затвердили зміни до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Просимо внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на 2024 рік, а саме додаток 2 до переліку місцевих програм. Дані зміни відображені в додатку до цього рішення і розглянуті на профільній депутатській комісії з пропозицією, затвердженою на сесії міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. З нагоди свята на сесії відзначили кращих співробітників ДСНС. Ростислав Юрійович. Свистун Василь Михайлович. Власенко Руслан Юрійович. Наступне пленарне засідання чергової сесії Мукачівської міської ради відбудеться на наступному тижні, 26 вересня. На ньому планують розглянути ще низку важливих питань.